Минулими вихідними дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждали люди, не було, кажуть працівники Державтоінспекції. Це пов'язано з тим, що зменшилась кількість авто на дорогах. Чимало водіїв не виїжджають через снігові замети. А ті, що вирушають в дорогу, дотримуються швидкісного режиму, збільшують дистанцію. Через нерозчищені тротуари чимало людей рухається по краю проїжджої частини. Працівники ДАІ закликають пішоходів бути обережними. В засобах масової інформації є такі повідомлення, що в ряді регіонів є автопригоди, саме коли водії наїжджають на пішоходів, які йдуть по краю проїзної частини або по краю дороги чи вулиці. Тож тут хотілося б попросити саме і водіїв досить обережними, і тих пішоходів, які виходять, саме йдуть по дорозі, щоб вони були досить обережними і один одного поважали. Тому що, виходить, водій під'їжджає до пішохідного переходу, перед ним утворюється сніговий накат. І, відповідно, здавалося б, він повинен пропустити пішохода, але немає ніякої технічної можливості в даних випадках. Тож, непідно, що пішоходи, перед тим, як стати на дорогу, повинні подбати про власну безпеку. Найближчі дні синоптики прогнозують перепад температур, тому водії, каже Микола Лецкалюк, мають бути особливо обережними. Кожен водій знає, що при переміні температурних режимів, це від мінус до плюс, біля нуля градусів, той сніг, який випадає, він перетворюється у сніговий накат, на дорозі покривається шар льоду, утворюється. Відповідно, водії в даних умовах повинні бути досить обережні. Тож ми завжди просимо все ж таки перед тим не виїжджати в далекі дороги. А якщо це необхідно, то автомобіль вести з дотриманням правил дорожнього руху, зменшити швидкість, вмикати ближнє світло фар. Ну і, звичайно, технічний стан транспорту має бути відповідним. Більш спокійними, порівняно з попередніми, були минулі вихідні і для рятувальників. Зі снігових заметів вони звільнили два автомобіля. Тим часом на Тернопільщині збільшується кількість постраждалих від холодів. В області розгорнуто на даний момент 46 пунктів обігріву, 4 з яких є наших відомчих мобільних пунктів обігріву, куди люди можуть прийти погрітися, попити чаю, перекусити, відпочити. Працюють із ними наші бійці, психологи, надають допомогу в медичному плані працівники Червоного Хреста та Карітасу.